Іллю Киву ліквідували на прогулянці. Російський слідчий комітет виявив на тілі зрадника 2 кульових поранення і 2 пістолетні гільзи поруч. Оглянули також автівку Киви та його номер в елітному заміському комплексі «Велич Кантрі Клаб» у підмосковному Супоніво. В одному з найстатусніших і найзахищеніших селищ колаборант мешкав уже кілька місяців. Втекти з Москви довелося у передчутті неминучої ліквідації. За ним йде охота. На Украине это делается так. Делается список, готовит его ГУР, согласовывает СБУ. И Зеленский лично его визирует. И в этом списке есть определенные люди. До Москви Кива втік після початку повномасштабного вторгнення, до того перечікуючи в Іспанії. Там невдовзі став автором власного пропагандистського шоу на НТВ, де відзначився генеруванням добірних теорій змов та розкриттям українських планів над роздрукованою мапою. За кілька місяців до ліквідації зрадник неабияк перейнявся мінливістю російського перебування у Криму і будував можливі плани його звільнення. Вот вам, в принципе, на сегодняшний день план, который лежит на столе у Залужного, у Зеленского, и который они пытаются реализовать. Это план НАТО. Это и была та основная задача, которую должен выполнить режим Зеленского. Кримцям Ілля Кива запам'ятався ксенофобськими випадами проти корінного народу. Та й сам закон, який унормовує статус Кремли як державотворчої нації в Україні, неабияк лютив зрадника. Він називав кримців татарами, які поневолювали українців, обурювався поверненню кримсько-татарських назв містам і селам, а репресії проти Кремли на окупованому півострові вважав комфортним життям під триколором. А ще у 2015 році штурмував громадянську блокаду Криму, щоб відновити електропостачання на окупований півострів. Ты пошел против народа. Можете прокомментировать, почему вы разгоняете крымских Мы не разгоняем крымских татар. Менше місяця тому Личаківський районний суд Львова засудив Іллю Киву до 14 років в'язниці з конфіскацією майна за державну зраду. Українські спецслужби не приховують. Безпечних місць для зрадників не буде, а черга за Іллею Кивою ще чимала. Прищеплює кримським школярам ненависть до України та погрожує їхнім батькам. Заступниця окупаційного ватажка Криму Сергія Аксьонова Олені Романовській повідомили про підозру у державній зраді, інформує Служба безпеки України. Романовській світить до 15 років в'язниці за виконання вказівок Москви щодо залучення кримських юнаків до російської мілітарної організації «Юнармія». Там вони проходять диверсійно-розвідувальну та вогневу підготовку, а також ідеологічно готуються до війни проти України, додають в СБУ. Щоб виконати рознарядку Москви, Романовська дає прямі вказівки директорам місцевих шкіл на примусове залучення учнів до мілітарного формування країни-агресора. У разі відмови з боку батьків, очільники навчальних закладів та викладачі погрожують зверненням до каральних органів Росії на території півострова. Окупаційна влада розраховує залучити до юнармії кожну 10-ту дитину Криму до кінця наступного року. Крім того, Олена Романовська дотична до пропаганди серед дітей, вивезених росіянами з окупованої частини Херсонщини. З її слів, приблизно 1500 з них станом на жовтень минулого року утримували у кримських таборах «Лучистий», «Дружба» і «Мечта», де юнаків учили російській мові, російській літературі та історії Росії. Російські силовики схопили жителя Гурзуфа за образи Владіміра Путіна. Зі слів окупантів, це Сергій Волков, і буцімто він увечері 30 листопада привселюдно лаяв ватажка росіян і вигукував «Слава Україні» та ображав російських загарбників.
Нібито у цей час повз проходив батько російського танкіста, учасника війни проти України, ще й відзначеного медалями. Він став повчати Волкова, як треба любити батьківщину, але у відповідь отримав стусанів. Угомонись, чего? Угомонись, сказал, угомонись. За це Сергія Волкова доставили до окупаційної поліцейської управи, але швидко відпустили. Це обурило колаборанта і стукача Олександра Таліпова, який хутко доніс господарям з Центру протидії екстремізму. Жителя Гурзуфа змусили вибачатися на камеру, прочитавши підготовлений росіянами текст з аркуша паперу. Поки бранцеві обирають запобіжний захід, окупаційні силовики готують кримінальну справу. Але у чому конкретно планують звинуватити чоловіка, поки не повідомляють. Кримсько-татарського активіста Яшара Шихаметова винесли з російського суду на ношах. Йому стало зле через серйозні проблеми зі спиною, розповів Кримській солідарності адвокат Олексій Ладін. З його слів, медики оглянули кримця, але вирішили, що він може брати участь у судилищі. Перед засіданням літній політв'язень поскаржився адвокату, що у нього посилюються болі у серці та нирках. Необхідні ліки йому дають, але вони не допомагають, каже Ладін. По завершенню засідання російський суд залишив вирок Шихаметову в 11 років в'язниці без змін. Хоча захист вимагав розсекретити так званих прихованих свідків, на чиїх свідченнях сфабрикували справу проти кримця. Яшара Шихаметова серед 5 інших затримали у лютому 2021 року і за порожніми звинуваченнями у дослівно ідеологічній пропаганді пошепки визнали винним у нібито тероризмі. Окупаційний муфтіят зневажає думку народу і громади та продовжує нав'язувати свого імама. Про це заявив Юсуф Аширов, багаторічний імам, обраний незалежною мусульманською громадою Алушта. Під час урочистої зустрічі кримця Вілена Усіїнова, який відбув 10 діб незаконного арешту, імам закликав до єдності та звернувся до інших громад, щоб ті також відстоювали свої права, бо основою всього є народ. Когда спрашиваешь, кому имам нужен, они говорят народу. А почему народ не участвует? Вопрос, да, большой. И на сегодняшний день, вот уже несколько пятниц, с подачи того же муфтията происходят такие события. Приходят вооруженные люди в бронежилетах, субханаллах, с автоматами. Юсуф Аширов нагадав, що маріонетковий муфтіят вже багато років чинить тиск на незалежну релігійну громаду. Каже, прикриваючись силовиками, окупаційний муфтій Еміралі Аблаєв хоче підпорядкувати собі мечеть Юкхари-Джамі, ігноруючи думку народу. В этой мечети, благодаря этому муфтияту, свет был отключен в 19 году. Субханаллах, уже сколько лет? Вот 4 года мы сидим без электроэнергии. Вот там вокруг этой мечети живут христиане. И они нам говорят: ребята, если вам что-то надо, мы вам подключим все. Розетки дадим, напряжение дадим. Делайте, радуйте детей, да, проводите свои ифтари. Російські силовики влаштували одночасно облаву у 3 оселях кримців у передмісті Алушти 23 листопада. Членів незалежної релігійної громади Зінура Апазова та Вілена Усіїнова тоді заарештували на 5 та 10 діб за публікації в мережі. А імама Юсуфа Аширова тримали в буцегарні 2 дні, пропонуючи підтримати муфтіят колаборантів. Вже за кілька днів 30 листопада озброєні силовики вдерлися до голови незалежної громади Абдула Гафарова. Особисто начальник відділу Центру протидії екстремізму Руслан Шамбазов пропонував поступитися громадою, але дістав облизня. Імам, відряджений окупаційним муфтієм, попри озброєний конвой, так і не наважився вийти до громади мечеті.